домішку, не глядя. Творчість та благодійність. Вихованці Одеського палацу дитячої та юнацької творчості «Біла акація» збирали кошти на лікування Євгена Леонова, учня 9-го ліцею, що хворіє онкологією. З побажанням здоров'я, миру та добробуту колядники завітали до сервісного центру МВС на вулиці Корольова. До этого ходили, колядовали, людям очень нравилось, и наша миссия была выполнена. То есть мы смогли людям дать хорошее настроение и собрать, помочь мальчику деньги, принять участие в его жизни. Он из 9-го лицея, и мы как бы на Рождество люди верят в чудо, и поэтому мы тоже хотели ему помочь поверить в чудо, чтобы помочь ему собрать деньги на лечение. Працівники сервісного центру за давньою українською традицією відплатили колядникам солодощами та грошима. Директор палацу розповідає, що такі заходи вже стали традиційними. Я вам хочу сказати, що нікого ми не тягнули на візку чи якось не тягнули для того, щоб вони брали участь. Вони взагалі просто питали, а коли? Коли ми вже підемо? І кому ми в цьому році будемо допомагати? Дуже багато дітей, які сьогодні, людей, які сьогодні потребують допомоги, але ми так, знаєте, одній людині ми розуміємо, що сьогодні це буде допомога саме Євгену.